Боротьба з кліщами – робота нелегка і потребує як фахівців відповідної кваліфікації, так і грошей, розповідає директор Тернопільського обласного комунального підприємства «Профілактична дезінфекція». Потрібно скошувати траву, обов'язково кущі підрізати, тоді проводиться обробка, тоді, можна сказати, 90% ефект буде належної роботи. Залучається нас біля 30 працівників. Ми домовляємося, щоб був від міської влади підвіз води завжди. Це іде як пушка, як і гідравлічні розпилювачі. От, ми стараємося підібрати переважно оборонковий час до сходження роси або у вечірній час. Засобу, який би був абсолютно безпечним для людей і при цьому вбивав кліщів, нема. Тому для окроплення міста обирають такий, який найменше шкодить городянам. Скарг від людей не було, а от ефективність щодо кліщів 100%. З обробленої території вони зникають за добу. Намагаємося дотримуватися техніки безпеки, вибирати такі препарати, які би максимум оберігали людей від реакцій, навіть алергічних, тому що все ж таки це інсектицид. Даний інсектицид ми вибираємо 4-го класу токсичний, тобто помірно шкідливий для людей. Ну, але, наприклад, як ви знаємо, кожен організм – це індивідум, і реакцію передбачити вкрай важко. Алергія на препарат від кліщів зараз неможлива в принципі, бо парки Тернополя цього року ними не обробляли. Грошей нема, кажуть у комунальному підприємстві «Профілактична дезінфекція». Тому кліщів цьогоріч значно побільшало. Про це свідчить і кількість скушених ними людей, які звертаються за медичною допомогою, і вже 18 зареєстрованих цьогоріч в області випадків хвороби Лайма. Багато хто думає, що кліщі паразитують на деревах, проте це найпоширеніша помилка. Їх територія не більше 1,5 метра від землі. Тому, збираючись на прогулянку, обов'язково потрібно пам'ятати про закрите взуття. А ще, вирушаючи у парк чи до лісу, не забудьте про відповідний одяг. Він має бути легким, але максимально закритим. Кліщ кусає безболісно, оскільки разом зі слиною вводить речовину, яка знечулює. Біль з'являється через кілька годин, тому дуже важливо відразу ж після прогулянки докладно оглянути себе. Парків чи інших зон зелених насаджень без кліщів у Тернополі практично нема, кажуть у комунальному підприємстві «Профілактична дезінфекція». Тому обережними потрібно бути всюди.